Традиційний чин водосяття працівники водоканалу проводять щороку. Робляться для того, аби жителі міста, які не мали можливості піти у храм, випили освячену воду з крану у своїх домівках. Здійснюється обряд церковний безпосередньо на водопровідних насосних станціях, які подають воду на місто. Зокрема, це зараз ми перебуваємо на водопровідній насосній станції, яка подає воду з Верхнього Івачівського водозабору. І також подібний обряд відбудеться ще на Тернопільському водозаборі. Це два основні водозабори, які постачають воду в місто Тернопіль. Освятили воду священики традиційних українських церков. Вони кажуть, пити її треба з вірою і молитвою. Ми чинимо цю подію, яка відбулася 2000 років тому назад, коли Христос вийшов на річку Йордан прийняти хрещення від Іоанна Хрестителя. Сьогодні ми освячуємо води в церквах, на річках, озерах, ставках. От зараз ми тут знаходимося на Тернопільському водоканалі для того, щоб через благодать Святого Духа, благодать Божу, люди через свою віру отримали оцю благодать від Господа, який прийшов в цей день на річку Йордан, для того, щоб спасти людей через своє хрещення, через своє воскресіння від гріха, прокляття і смерті. Навіть ті, хто не мають можливості, скажімо, вийти до церкви, набрати собі йорданської води, фактично в цей день вони мають можливість унікально мати священну дому воду і благодаттю Святого Духа, всім діянням Пресвятої Тройці. Все, що відбувається сьогодні в свято Богоявління, це є присутність Бога поміж людьми. І десь така гарна традиція, яка є в Тернополі саме сьогодні, що ми освячуємо воду на водоканалі, на двох водозаборах. Це є просто підтвердженням того, що людина в співпраці з церквою, в даному випадку наш пан Володимир Кузьма, це робить дуже вже багато років, і це для всіх нас є гарна традиція. Але він дбає цим так само ж і про тих людей, які є вдома, які, можливо, немічні, старші, я кажу, для яких це дуже-дуже є важливо. Тому дуже-дуже-дуже ми всі це любимо, ми всі приїжджаємо з великою радістю на водоканал, з цього починається наш, скажімо, день освячення води в Тернополі. Міський голова Тернополя каже, що наше місто – одне з небагатьох, де є така традиція. Змінюються часи, змінюються технології, з'являються нові якісь технології, але ми намагаємося завжди дотримуватись наших національних традицій, звичаїв, наших духовних цінностей. Тому щороку в цей день ми освячуємо воду на наших водозаборах, адже йорданська вода має особливі цілющі цінності, вона змиває всі гріхи, всі недуги, все зло, весь негатив. І ми хочемо, щоб цього року всіх домівка тернополян, навіть в тих, хто не мав можливості чи часу піти до храму, текла освячена вода, яка приносила в кожну тернопільську домівку мир, злагоду, благополуччя і здоров'я. Також воду освячуватимуть у церквах на Тернопільському ставі, а протягом дня тернополяни матимуть змогу зануритися у крижану воду. Богдана Сарабун, Юрій Багрій, Вісті ТТБ.